Етап децентралізації на фінішній прямій. Говорять про префектів замість голів адміністрацій. Суть єдина – повноважень менше, посада поки що не до кінця зрозуміла. Мають бути перерозподілені функції державного управління, функції місцевого самоврядування для того, щоб інтереси громад захищалися максимально і могли бути втілені в максимально прозорому та зрозумілому результаті. Перш за все, основним питанням є введення такої посади, як префект. Префект – це така органічна заміна існуючої посади голови обласної державної адміністрації зі зміною основних функціональних складових. Зокрема, в першу чергу, його функції будуть мати контрольний характер і націлені на контроль за діяльністю громад і за тими актами нормативними, які приймаються на рівні громад. В обласній державній адміністрації за головування Романа Примуша, першого заступника голови ОДА, спільно з головами міських та районних рад, говорили про законопроект нового устрою областей. Адміністративно-територіальний устрій матиме за основу громаду, округ та область. Тобто кілька громад об'єднаються в округи, які формуватимуть область. І в судовому порядку орган місцевого самоврядування має право оскаржити чи дії префекта, чи не дії префекта. Якщо в законі, наприклад, ми не знаємо, який буде закон про префекта. Можливо, там буде виписано, що він призупиняє і там на необмежений час призупиняє до подальшого розгляду, або до подачі інформації, або до будь-якого узгодження. В цій ситуації може, я не кажу, що це обов'язково так буде, але може виникнути така ситуація в державі, коли якийсь окремий префект по відношенню до якоїсь окремої ради буде постійно призупиняти і рішення ради. Зауваження з районів змістовні та емоційні. У законі існуючого формату маса недоліків. Про це говорили і за часів уряду Порошенка. Їх почули, закон повернули на доопрацювання. Теперішня влада за основу для роботи знову взяла старий та недосконалий закон. Не можна в такому форматі приймати цей закон. Тому ми проговорили про всі ризики, які можуть бути. Ми проговорили, значить, про ті чи невідповідності, які сьогодні існують. І говоримо, що оця форма, яку пропонується сьогодні, не знаю ким, вони пропонувалися, на превеликий жаль, значить, Порошенком, ви знаєте. Але ми 2 роки назад обговорювали з представниками попередньої влади, і вони зняли цей закон. Вони осмислили і зрозуміли, що впроваджувати такі зміни в такому форматі нереально і неможливо. Нова влада прийшла, опять зацепила той закон, який Порошенко і пропонує це все реалізовувати. Це є нелогічно, недоцільно, неправильно. Префект зупинятиме рішення громад. Громади не розуміють та противляться. Обговорення тривають. Місцева адміністрація пропозиції проаналізує та передасть профільному комітету та президенту на стіл.